В інтернеті з'явилися результати опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва щодо відзначення Дня пам'яті та примирення 8 травня і Дня перемоги над нацизмом 9 травня. 41% громадян вважає, що про ці дати пам'ятати все ж таки треба. Ще 31% вважає, що Україна має відзначати лише День перемоги над нацизмом. Близько 9% навпаки підтримують ідею відзначати лише День пам'яті та примирення. Ще 10% респондентам байдуже. Думки ж закарпатців із цього приводу теж різняться. Ну, я би сказав, що майбутнє нема без минулого. 48% українців згодні з тим, що Другу світову війну було розв'язано внаслідок змови лідера нацистської Німеччини Адольфа Гітлера і радянського диктатора Йосипа Сталіна про розподіл сфер впливу у Європі та укладення пакту Молотова-Ріббентропа. Водночас 29% респондентів сказали, що вони не згодні з цим твердженням. Ще 23% опитаних не змогли визначитися зі своєю позицією щодо цього питання. Можливо, що вони в місті все робили. Закарпатці ж традиційно у ці дні віддають належну шану тим, кого забрали ці страшні часи. Покладають квіти до пам'ятників, відвідують кладовища і вшановують їх пам'ять. Я думаю, що потрібно. Треба, не знаю, чи треба, але не забувати, по-моєму. Згідно з опитуваннями, 62% українців вважають діяльність Йосипа Сталіна як історичного діяча негативною для України. З цим погоджується більшість мешканців у всіх регіонах. На Заході та в Центрі так вважають 78% та 69% громадян. На Півдні та Центрі – по 45%. Я думаю, що так, тому що все-таки це побєда над фашистською Германією, щоб такого більше не повторилось. Надо пам'ятати об этом. Я не углублялась, але думаю, що щось в этом є. Тому що просто так на рівному місці нічого не відбувається. Отже, історія – це не лише про минуле. Вона все ще є надзвичайно важливою складовою в триваючій битві за серця та уми українців.